Таке відео з'явилося в мережі і одразу стало резонансним. Користувачі соцмереж взялись активно обговорювати подію, що сталася в ніч на 16 березня в одному з розважальних закладів. Там постраждали в ході інциденту озброєні працівники поліції, охорони. Виклик був стосовно того, що тілесні ушкодження були завдані патрульним поліцейським. І вже по прибуттю на місце, там, окрім патрульної поліції, будь-кого не було. Слідча оперативна група опитала цих патрульних, вони сказали, що їх ніхто не бив. І вже з відео, яке ми отримали трохи згодом, ми зрозуміли, що тілесні ушкодження були завдані співробітникам поліції охорони. Містом стала ширитись інформація, що поліцейських не тільки побили, у них відібрали зброю. Такі чутки в поліції не коментують. Тим часом повідомляють, порушників порядку затримано. Відкрито кримінальне провадження, правова кваліфікація – це частина 2 стаття 345 Кримінального кодексу України – це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Вчора було затримано 2 осіб, які зараз знаходяться у відділенні поліції. Найближчим часом їм буде вручено письмове повідомлення про підозру, а також обрано мір запобіжного заходу. У діях затриманих вбачають хуліганські мотиви. Один був затриманий поза містом Кривим Рогом, він доставлявся до слідчого відділення з іншого міста. Це звичайні пересічні мешканці, які з хуліганських спонукань вчинили так, як вчинили. Ця історія не набула б такого резонансу, якби потерпілі не були поліцейськими. У Державному бюро розслідувань вважають, у Кривому Розі намагалися приховати цей факт. Слідчими Центрального апарату Державного бюро розслідувань зареєстровано кримінальне провадження за фактом приховування тяжкого злочину службовими особами Криворізького відділу поліції. Факту умисного заподіяння працівникам правоохоронного органу тілесних ушкоджень у зв'язку із виконанням ними службових обов'язків. Євген Клусовський, Артемій Мельник. Цей день.